З вами ваша улюблена рубрика «Що почитати?» І сьогодні познайомимо вас з Джорджем та космосом. І цю серію ми рекомендуємо для школярів. Детальніше про неї розкаже сам Богдан Кулик. Перше, що ми можемо сказати про цю книгу, як на мене, це дійсно одна з кращих сучасних книг для дітей про космос. Перше, що кидається в очі, це авторство цієї книги, це Стівен Хокінг. Разом зі своєю донькою Люсі Хокінг вони написали дуже класну історію, яка розповідає нам про сучасні уявлення про космос. Вони є дійсно науковими, це розробки, те, чим користується зараз наука в світі, і це дуже класно. Але разом з тим, так як книга ця для дітей, вона має художню історію. Якщо ми її відкриємо, ми побачимо, що вона прописана досить таким величеньким шрифтом і має ось такі ілюстрації, де ми відразу побачимо хлопчика, це є Джордж, його найкраща друга поросятка, і відповідно з цього і починається історія, з того, як Джордж чекає його поросятка за городом, він намагається його наздогнати. Тобто ви відразу бачите, що є певний гумор, динаміка, але це не лише художня книга, не лише художня історія, хоча художня історія складає основу всього. Ми можемо бачити ось такі цікаві таблиці, які будуть розповідати нам про певні наукові факти, виносячи те, що проговорено в діалогах до цього, якийсь такий зжатий момент інформації, яку можна потім розкривати і дивитися. І під час цих пригод, дійсно, він познайомиться з сусідом, який буде дослідником космосу, і вони разом будуть досліджувати з донькою цього сусіда космос таким чином, дізнаючись все нове і нове. Вона дуже динамічна, дуже весела в плані того, що є багато кумедних ситуацій, які відбуваються з самим Джорджем, або з їхньої компанії, або теж поросятка, яка потрапляє завжди в якісь цікаві моменти. Але разом з тим, вона дійсно буде нам розповідати і певні наукові моменти, наукові факти. До того ж, якщо говорити про рівень науковості, то ми можемо побачити, що тут є кольорові знімки НАСА. Це насправді дійсно от їхні робочі знімки, які є опубліковані. Понизу вони будуть підписані, але чим цікаво? Крім того, що є ці знімки, вони сюжетно також пояснені. Кожна ця фотографія, вона буде відноситись до якогось моменту сюжету, де про це буде проговорюватись, де дитина зможе дізнатися під час цікавої історії дуже багато всього корисного. Ну і я маю зазначити, що це така велика серія книг, вона продовжується, тобто історія розвивається і ускладнюється той матеріал, який подається. Тому що, якщо говорити про першу книгу, тут і якісь більш базові поняття, легше пояснюючи, то з кожною книгою, як буде дорослішати дитина, так і буде дорослішати сама книга, тобто вона буде ставати в певних моментах складнішою чимось, і сюжет буде більше вже по-іншому побудований, тому от така дуже класна серія книг, якої, от, наприклад, в моєму дитинстві дуже не вистачало. А зараз в дітей є можливість її почитати. Тож дізнавайтеся ви більше про космос разом із Джорджем та книжкою Стівена та Люсі Хокінг. Рекомендуємо вам почитати.